Доброго дня, друзі! У нас для вас є дуже чудова новина. Ми сьогодні вирішили записати відео-відгук безпосередньо компанії Magellan в зв'язку з тим, що останнім часом дуже часто випадки траплялись такі, що поширюється інформація, що начебто компанія Magellan співпрацює з кимось, має якесь відношення в місті Умань до інших агенцій. Ми вам хочемо повідомити, ось наша емблема, що ми не маємо стосунку ні до жодної фірми, ні до жодної організації в місті Умань. Ми не є партнерами ні одної організації в місті Умань. Хочу вам представити нашу команду сьогодні. Привіт! Це Юлія, наш менеджер. Якщо ви хочете оформити страховий поліс або підготувати пакет документів, можете звертатись до неї. Також мій колега Дмитро. Доброго дня! Да, доброго дня! Що ви хотіли? Працюємо лише з перевізниками офіційними Flixbus, LuxRaisen, СВД Транс. Звертайтеся. В місті Умань ми не маємо ні до кого ніякого відношення. Тому, люди, якщо хтось буде надавати таку інформацію, що компанія Magellan якимось партнером, ні, це неправдива інформація, ви можете звертатися. І друге питання, таке хочемо повідомити, що у зв'язку з тим, що є велика кількість бажаючих людей, які хочуть дізнатися інформацію, так як в нас великий потік інформації є безкоштовним і консультації є безкоштовними, ми запускаємо YouTube-канал, тобто в нас будуть оновлюватись інформативні портали, скажімо так. Якщо, наприклад, там це буде вакансія, це може бути якась інформація пов'язана з документацією, тому ми будемо відправляти і розміщувати на нашому YouTube-каналі. Ви можете заходити, переглядати, дивитися. Всього найкращого. З вами компанія Magellan Умань. Звертайтесь, телефонуйте. До побачення.